Великий чемодан, і там намальований Мікі Маус. А що в ньому всередині? Всякі косметики. А на що тобі косметика, Кір? Я люблю краситись. А чого? Бо ти хто? Хто ти? Принцеса. Важко повірити, але буквально півгодини тому ось ця маленька принцеса була на операційному столі, Кірі видаляли аденоїди. Сьогодні зранку ми приїхали, зараз ми вже, напевно, будемо вдома через пару годин. Професійний рівень тих лікарів, до кого я зверталася, дуже сильно мене вразив і порадував. Оперували дівчинку лікарі медичного центру «Діамет». Цього дня позбулись проблем отоларингітичного характеру ще 6 маленьких пацієнтів, окрім Кіри та 3 дорослих. Дітки з різною патологією, в основному це аденоїди, збільшення глоткового мигдалика, збільшення піднебінних мигдаликів, і є дітки з порушеним носовим диханням і з викривленою носовою перетиною. Медики розповідають, такі клінічні покази доволі розповсюджені, особливо серед дітей. Операції прості, зазвичай проходять швидко та без ускладнень. І нерідко є необхідним, адже такі недуги, як аденоїди, спричиняють зниження імунітету дитини, часті ангіни та отити. Діти переносять ці операції дуже добре. Це безпечна процедура, ризик від цих операцій мінімальний. Ще хочу розказати, що клініка «Діамет» має в плані розширити спектр оперативних втручань. До прикладу, операції вуха при порушеннях слуху, також пластику вух. В процесі закупка техніка для операції гортані, також операції від храпу. Оперували цього дня двоє отоларингологів, лікарі Закарпаття та Словацького Пряшинського краю. Коли останнім ліг на операційний стіл, йому виправляють носову перегородку. Все добре, настрій хороший, бодрий. Персонал дуже добрий, все хорошо. Хлопець каже, медикам «Діамету» довіряє, тому нічого не боїться. Варто додати, завдяки професійним діям лікарів, наявності сучасного обладнання, всіх пацієнтів прооперували швидко та без ускладнень.